Итак, всем добрый день. Мы начинаем круглый стол на тему, что происходит на наших дорогах. Инициатор общественной организации «Товарищество участников РУХУ». Речь пойдет о безопасности дорожного движения на Харьковщине. Как известно, что мероприятие запланировано, проходит в рамках всемирной акции «Неделя безопасности дорожного движения». Украина к ней присоединилась 16 мая. И наши спикеры Александр Ситенко, президент общественной организации «Товарищество участников РУХУ», Александр Заливан, вице-президент «Товарищества участников РУХУ», Ольга Юськевич, начальник патрульной полиции Харькова, Андрей Губарев, старший инспектор управления превентивной деятельности Главного управления национальной полиции в Харьковской области. Здравствуйте, пожалуйста, вам слово, Александр. Дозвольте привітати всіх. Тут вітаємо всіх. І я хотів би, шановні добродії, сказати перш за все, що це за такий захід тиждень безпеки дорожнього руху. І чому це він так проходить у всьому світі? Справа в тому, що проблема безпеки – це і травмування, аварійність на дорогах стало давно світовою проблемою. В цій проблемі дуже багато складових, і світ зійшовся на тому, що дві ознаки головні. По-перше, проблема безпеки – це проблема наукова, суто наукова. По-друге, це проблема всього суспільства. І тому цей захід сьогодні проходить по всьому світу саме з визначенням таких складових. Які дві найзначніші події я хотів би відмітити, які відбулися в нашій країні? Ну, мабуть, ви звертали увагу на те, що на любих заходах, які були би присвячені безпеці дорожнього руху, чи то на рівні Кабінету міністрів, Верховної Ради, на рівні обласних області чи району, завжди звітують, доповідають 7-10 причетних до цього осіб. Це представники дорожніх служб, поліції, надзвичайних ситуацій, медицини. І всі вони говорять про проблему, але жоден не може сказати, я відповідаю за все, що в нас відбувається. Жоден не може сказати, я координую всю роботу. І тому багато років в абсолютно занедбаному стані перебувала головна проблема, проблема управління в цьому питанні, цій проблемі. 9 років наша організація наполегливо вимагала на всіх рівнях створити в системі державної влади структуру, яка буде координувати, відповідати, буде директором всіх програм, які будуть виконуватися. Шалений спротив. Я вам не можу передати, які сили були задіяні, щоб не допустити цього. Але після того, як ми виступили, я вважаю, з таким заключним напором на слуханнях в Верховній Раді, сьогодні вже з'явився проєкт закону про створення національної дорожньої, не назвали адміністрацію, але агенцію, яка не буде підпорядкована жодному міністерству, буде напряму підпорядкована одному з віце-прем'єрів. І це теж до останнього дня виборювали зовсім інше. Всі хотіли заволодіти цим питанням, ввести в структуру свого міністерства. Цього не буде. І тому перша така визначна подія, яка відбудеться, це створення відповідального органу Національної дорожньої агенції. Там будуть різні структури, в усіх країнах світу це є. Власне кажучи, без наявності цієї структури нема кому взаємодіяти з світом в цих питаннях. Далі. Друга така подія, вона не так вже помітна, але я хочу про неї сказати. Це те, що прижилося таке поняття, як аудит безпеки дорожнього руху.
Це спосіб, який народився, він не у нас, але він став в усіх країнах вже 40 років як обов'язковий. Це величезна наука. Що це таке? Це превентивне виявлення всіх потенційних ризиків. Саме в такий спосіб знижується аварійність в усіх країнах світу. Естонія за 10 років впровадження такої методики скоротила аварійність і смертність, якщо взяти за 100%, що було на початку, стало 38. А за цей час втричі зросла кількість автівок. Тобто у нас, якщо росте кількість автівок, так же ростуть і чисельність. І останнє, що я хочу сказати. Знаєте, мене здивувало на цьому, коли обговорювали це питання в Верховній Раді, виступив один доповідач, він був один з керівників нашої поліції, він порівняв травмування на дорогах з АТО. Хоча мені не подобаються такі порівняння, але вони так показують, яка йде війна, тиха війна, непомітна. Її не так коментують, висвітлюють, як події в АТО, але жертви значно більші. Я вам скажу, коли за день гине 20 і більше іноді людей на дорогах, а 90-100 травмуються, то це дуже-дуже трагічні. Вони складаються, люди, ті 90 вижили. Але я працював в інституті ортопедії і травматології. 30 років у нас йшла наукова тема автодорожній травматизм. Я вам скажу, це високоенергетична травма. Таких травм, термін політравма народився в автодорожньому травматизмі. Це високоенергетична травма, яка завдає величезну шкоду всім органам. І тому це непроста проблема. І я сподіваюся на те, що всі будуть вносити свій вклад. Наша організація 9 років працює в штатному режимі над цією проблемою. Вона багато профілів нам вдалося так поєднати. І тому ми дуже раді тому, що відбувається. Ми вітаємо зусилля, які будуть, я сподіваюся, все більш впливовішими від нашої нової поліції. І тому ми готові всі питання, які тут будуть виникати, обговорити. І будемо дякувати, якщо ви будете кожного, якщо не дня, то хоча б тижня висвітлювати ці проблеми через свої засоби масової інформації. Спасибо большое. Переходим к вопросам. Для тех, кто смотрит трансляцию, напомню, что вопросы можно задавать рядом с окном трансляции на YouTube в чате. Пожалуйста. Здравствуйте. Харьковский кризисный инфоцентр. Скажите, вот этот проект создания национальной дорожной агенции, можно поподробнее о нем рассказать, чем конкретно будет заниматься? И это только проект, когда он уже будет воплощен в жизнь? Это проект закону. Тобто він написаний, він внесений в Верховну Раду, він побував у нас, я думаю, і в інших організаціях на рецензуванні. Ми долучили до рецензування багатьох фахівців. І юридична академія працювала, і інші фахівці. Ми надали свої пропозиції по його виправленню деяких хиб, на наш погляд. І цей закон зараз в робочій фазі. Він буде прийнятий. Це буде створено. Ми маємо зараз запевнення від всіх керівників, що такий закон у нас буде. Тобто буде структура. І будуть її представники. Поліція буде виконувати, як у всіх державах, суто поліцейську функцію на дорогах. Всі, а там вже багато питань. Як в цій адміністрації передбачено, хто буде їм займатися? Добрий день, ще раз. Русин Ігор, агентство «Кіошей». Опять-таки о национальном дорожном агентстве вопрос. Какова будет, планируется его структура, какие службы будут туда входить, и самое главное, на сегодняшний день, да, это коррупционная составляющая, присутствует ли в этом законе, в этом агентстве?
Ну, почну з останнього. Одна з причин, яка нас спонукала так наполегливо працювати, це саме, щоб зняти взагалі питання, наскільки можливо корупції. Я нагадаю вам, може ви пам'ятаєте, може ні, не так давно був такий прийнята державна цільова програма з безпеки дорожнього руху. 6,1 мільярди гривень. Ми коли проаналізували 60 пунктів, 38 починається із слов «закупити», 18 – доукомплектувати і все інше. Це не програма дій, це програма була закупівель. Причому за страшенно корупційними схемами, ми все проаналізували. Ми добилися і зняли. Але це показало, що в такій нема кому складати програму, нема кому. І перше, що буде робити Національна дорожня адміністрація, це створювати програми діяльності. Уявіть собі, в нашій державі кілька років нема жодного плану на рівні держави, області, району з безпеки дорожнього руху. Жодного. Вони колись були, а потім все так тихенько, значить, і тому перше, відновити системний характер в роботі з надбезпекою дорожнього руху. Створити наукову координацію. Подивіться, скільки науковців у нас працює в цій сфері. Чим вони займаються? Пишуть статті і дисертації. Все, нікому не потрібно. Більш того, я вам скажу, коли ми читали ту програму, 6,1 мільярди. Скільки, ви думаєте, на науку виділяється? 50 тисяч гривень. Тобто 0,008 тисячних. У цьому світі 12-13%. Ось така була повага і таке було розуміння взагалі, що таке безпека дорожнього руху. Тому ця дорожня адміністрація буде мати всі відділи інформаційні, медичні, будівельні, тобто це буде директором всіх програм і все буде на прозорих засадах. Ми зараз вже наполягаємо, ми провели зустрічі з кількома фахівцями з-за кордону. Це саме той спосіб, той випадок, коли запросити на роль керівників і керівника, потрібно фахівців з-за кордону. Є такий професор Липовець, у Сербії він був 4 роки директором Національної дорожньої адміністрації, там супер, які результати були досягнуті. Зараз він професор Белградського університету саме з безпеки руху. Може, його запросять до нас. Понял, спасибо. Тепер вопрос скорее к Ольге Юзькевич. Ольга, скажите, пожалуйста, существует ли сейчас проблема у новой полиции, новой патрульной полиции в работе по предупреждению, именно предупреждению безопасности движения на дорогах? Доброго дня всем. А на сьогоднішній день всі сили патрульної поліції направлені на те, щоб попередити і запобігти порушення правил дорожнього руху. І саме для цього зараз координує і працює група. Вони називаються шкільні офіцери, які ходять по навчальним закладам і з профілактично-інформаційну діяльність здійснюють, розказують, роз'яснюють. Ну, вопрос, звісно, дуже цікавий. Іменно із-за неправильної установки дорожнього знака це дуже навряд ли. Тому що організація дорожнього движення на території міста, району – це капітал местных органов власти на основании разработанных схем и проектов организации дорожного движения, которая в том числе утверждается и полицией. Неправильно применить в проекте – это допустить там должностной подлог или что-нибудь такое. В принципе, в проекте все правильно. Неправильное использование на дороге. Если выявляется такое неправильное использование дорожного знака, то как минимум первое – это выдается вымога на негайное усунение, немедленное устранение этого недостатка. Если это повлекло, например, неправильное использование дорожного знака, наличие ямочности, неправильное изменение разметки, следственная группа или группа по оформлению ДТП выезжает и принимает решение, что именно это повело
именно из-за этого случилось ДТП, конечно, привлекается виновный коммунальной организации, кто это допустил или кто не устранил. По городу Харькову, насколько я знаю, за последнее время было три таких материала с материальным ущербом, где составлены протоколы на должностных лиц дорожных организаций. Именно вина дорог. В том числе и по городу, по области. Ну, цифры по области у меня общие. Именно по 140-й, например, 4-й, там, где было ДТП, я вам, может, вычленю отдельно. И такие ситуации есть. Если есть ямочность, машина въехала, даже если не пострадали люди, человек понес материальный ущерб, оформляет ДТП, побились колеса, пожалуйста, вызывает полицию, составляется админпротокол на виновника. А потом в судебном порядке он может взыскать деньги с коммунальной или дорожной организации. Это законом. Андрей, я прошу прощения, вам известны случаи, когда чиновников дорожных служб наказали реально? Уголовно? Не оштрафовали, а да, уголовно, да, наказали. Уголовно нет, извините. Это ДТП, ну, у нас очень интересное законодательство. ДТП должно быть с пострадавшим, чтобы наступила уголовная ответственность. То есть нет таких фактов, чтобы из-за... там, разметки из-за знака. На моей памяти пока такого не было. Смертельный исход или тяжкие телесные, что могло бы повлечь за собой уголовную ответственность? Были возбуждены дела, но чтобы привлекли именно вина дороги, была доказана следствием, на моей памяти такого нет. Можно я дам, оскільки ви сказали, три протоколи, їх значно більше. То, що стосується, это за последнюю 140-ї статті, там, де нема з потерпілими, то що відповідальність іменно патрульної поліції, там більше. Цю цифру ми надавали в офіційному своєму сайті на прес-службі, і можемо ще раз її підтвердити. А вже по вашій часті, то дякую. Роман Кривко, обласне радіо. Зараз активно обговорюється тема заборони проїзду на мотоциклах по місту, особливо проспектами, де влаштовуються перегони. І, скажімо, міські обранці будуть затверджувати таку схему. Чи будуть залучати вас, патрульну поліцію? Як ви взагалі до цього ставитеся? Дякую. Дякую за питання. Дійсно, сьогодні буде розглядатися це питання в міській раді. Якщо будуть встановлені відповідні знаки, які будуть зазначати, що це, якщо буде якесь покриття мокре, покриття або скользке буде, тому так, можна якось обмежити. Але, розумієте, до цього питання треба підходити, прийняти рішення на рівні міської ради. Треба розробити ще проєкт. Кожен знак має бути підкріплений проєктом, і він має відповідати вимогам чинного законодавства. Тому дійсно це питання є гостре для міста Харкова. Є вулиці, де мотоциклісти підвергають не тільки себе небезпеці, але й оточуючих, та саме водіїв інших і учасників дорожнього руху. Наша позиція така: ми будемо дотримуватись правил дорожнього руху, ми будемо забезпечувати дотримання правил дорожнього руху, але тільки в рамках чинного законодавства. А хто схему розробляти? Я думаю, можна вам відповісти. Значить, колега. Уже кілька разів були попытки, ну не попытки, а проекти, як сказати, зробити гонки. Гонки в области, в городе. Но вопрос стоит намного больше. Дело в том, что любые, например, гонки – это спортивные соревнования. Это не может быть делаться на улицах города, не может закрываться часть трассы. Для этого нужно решение закрытия этого движения, и там, в этой части, это спорт должен быть, должны быть спортсмены, и ответственность совсем другая. На любой дороге есть ограничение скорости города, 60 км в час. Какие могут быть на улицах города Харькова неспортивные соревнования в таких погодах? Не может быть. Это должен быть закрытый участок, и где правила дорожного движения фактически не действуют, а там отвечает спортивная организация. Должны быть аккредитованные спортсмены, врачи, безопасность, МЧС. Все это должно быть. Именно в таком виде, что закрыть участок Сумской и провести гонки, в этом плане я не думаю, что горсовет может сделать 140-150 км в час, 300, если он разгонится на этом мотоцикле. Ответственность будет на ком? Кто разрешил? Не, а правила дорожного движения запрещают именно в населенном пункте 60 км в час. Это должны быть отдельные спортивные соревнования, которые должны уходить по-другому. По другим правилам. Александр, у вас комментарий, пожалуйста.
Нет, включайте, наоборот. Працює. Оскільки громадська організація наша працює вже достатній термін по виявленню інфраструктурних проблемних питань у сфері безпеки дорожнього руху, то я хотів би звернутися до присутніх представників нашої поліції і органів внутрішніх справ з таким питанням. От ми бачимо всі, їздимо по Харкову, бачимо, стоять знаки «Заборона зупинки». І під цим знаком стоять колони машин. Питання перше. Чому не реагує поліція на те, що або потрібно ці знаки зняти, вони вже втратили свою актуальність, або почати питати з порушників, чому машини там паркуються у цій зоні. Це перше питання. Друге питання. Ми бачимо, що приватні підприємці самостійно будують вхідні групи, виходять, захоплюють тротуари. Деякі організації виставляють, і ми бачимо, навіть на Мироносівській, тут недалеко від цього, виставляють ці паркувальні засоби металеві, які закривають паркування. В той же час десятки і сотні машин не мають місця, де паркувати. А це залізний замок тримає це місце. І питання інше, що робить поліція наша для того, щоб разом з місцевою владою навести ладу в цій справі? Отаке коротеньке питання. Пожалуйста, хто з вас? Дякую за питання. Стосовно дотримання правил дорожнього руху і відповідно про знак, який ви зазначили, що можуть стояти транспортні засоби припарковані, я думаю, не буде для якимось секретом о тому, що дуже багато місць, де патрульна поліція видна, де видно її результати роботи і де вони реагують. Вибачте, але на жаль, у нас не є така кількість співробітників, місто дуже велике, і ми не в змозі на кожним знаком закріпити відповідного працівника, який буде там стояти як на страж і дивитися, які транспортні засоби буде припарковано. Тут же питання до правосвідомості самих учасників дорожнього руху. Але є такий момент. Нема альтернативи. Я хочу на цьому зазначити, що в місті Харкові, наприклад, візьмемо центральну частину міста. Вибачте, люди приїжджають так само на роботу, і вони приїжджають, може хтось в області живе, і йому треба приїхати і поставити десь транспортний засіб. В нього нема альтернативи. Треба вирішувати питання про альтернативу паркувальних місць. Наскільки мені відомо, зараз це питання піднімається. У мене було зустріч з представниками міської ради, які зазначають, що дійсно вони підбирають і шукають місце в Харкові, де можна буде якісь предприняти відповідні дії з цього питання. Тоді можливо навіть ініціювати про те, що центральні вулиці в деякий час, як зроблено в місті Києві, Хрещатик перекривати для того, щоб вони були пішими. Але ми не можемо зупинити місто, ми не можемо зробити пробки на дорогах, а тому, щоб не було зовсім проїзду. Патрульна поліція реагує. Можливості відреагувати на кожне в нас нема, із-за того, що в нас не є така велика кількість. Але наскільки нас вистачає, ми виїжджаємо на всі виклики і приймаємо відповідні міри. Дякую. Да, ну, дело в том, что знаки ограничения остановки стоянки в центральной части города – это вынужденная мера. Если мы не будем ограничивать стоянку транспорта в этом месте, город захлебнется. Ну, он сейчас захлебает. Ну, и опять-таки, как вы правильно говорите, это культура водителей. Наличие транспортного средства у водителя – это не право ему стоять где хочешь. Я понимаю, что парковок мало, но во всех странах мира люди ищут парковки, ищут. Не надо ему подъехать в офис и стать под знаком прямо здесь. Можно стать на параллельной улице, через квартал. Пеший есть подход. Не, ну не в соседнем городе. Конечно, парковки – это бич, это проблема в нашем городе. Но это решаемая проблема, и в том числе культуры водителей. Если там стоит знак, это значит, что даже по времени, вот, например, улица Сумская, она просто днем захлебывается в пробках, 12 часов невозможно проехать. Без ограничения стоянки в этом месте очень тяжело, потому что трафик движения очень серьезный. Слева, справа люди просто не хотят искать парковки. Вот в этом, да, вот это проблема. Это то же самое культура водителей. Ольга, к вам, наверное, вопрос. Вы раньше сказали, что направляете приписы, протоколы городской власти, если где-то что-то не соответствует стандартам, правда? Как они должны реагировать? Должны ли они разгружать эту улицу, убирать какие-то маршруты? И как они реагируют? И ну, по вашим вот протоколам, приписам, есть ли какие-то уже официальные реакции, что где-то будут какие-то изменения в инфраструктуре транспорта? Дякую.
Так, дійсно, згідно тому, що ми виписуємо приписи, ми даємо, ну, в установлений законом термін, вони повинні ліквідувати або прийняти певних мір. А якщо до того часу це не зроблено, то відповідно составляється протокол на особу посадову, яка вважаємо, що саме з її вини було допущено це порушення. Ми моніторимо цю ситуацію, оскільки можемо надати вам інформацію відповідно наших приписів, скільки було вже прийнято відповідних дій. Якщо вам це цікаво, зверніться до прес-служби патрульної поліції, вона надасть інформацію. Ну, у мене от вопрос сразу вдогонку по поводу культури парковки. Мы знаем, что в других странах, допустим, в той же соседней Польше, гораздо жестче относятся к нарушению правил парковки. Там выписываются штрафы, и, собственно, у человека нет другого выхода, как заплатить, и в следующий раз он подумает, сможет он здесь остановиться или нет. Другое дело, что действительно городская инфраструктура там более развита и более продумана для того, чтобы водитель нашел место, где припарковаться. В этой связи ужесточились ли штрафы для водителей? І взагалі, як вот, я думаю, що це не буде, нікого не здивує про те, що зміни не були внесені зараз, і штрафи такі самі, як і були. А найголовніша ще проблема, про, знову таки, зверну увагу, на право свідомість кожного громадянина, в тому числі і водія. Оскільки машина стоїть з порушенням, і дуже часто бувають такі питання, коли сотруднику патрульної поліції, від нього вимагається те, що йому потрібно доказати, що саме цей водій поставив транспортний засіб. Я думаю, що це нікого не здивує. І це є проблема. Якщо людина буде визнавати і признавати, що дійсно це я поставив, я згоден понести відповідну відповідальність, заплатити штраф, це одне питання. Ми реагуємо, як можемо. Але зрозумійте правильно, якщо ми підійшли, співробітники патрульної поліції зробили зауваження, зазначили, що є порушення, і людина зрозуміла і спокійно, якби зразу каже, добре, я приберу, я переїду, поставлю без порушення транспортний засіб, то зачастую йдуть на зустріч. Але штрафи виписують. Телеканал «Симон», Александр Трепетин. Вопрос, Ольга, очевидно, к вам. Скажите, по поводу, вот с мотоциклами возникла проблема, озвученная была. Не планирует ли патрульная служба в своих рядах устраивать что-то подобие, как было в ГАИ, мотовзвод? Потому что бороться с нарушителями-мотоциклистами на автомобилях практически нереально. Это первое. И второе сразу же по поводу знаков. Несоответствие стандартам, законам, пересечения Жон Мироносец и Мироносецкой, то есть Совнаркомовской Мироносецкой. Там кусочек Мироносецкой возле СБУ. Одностороннее движение устроено. Да, только с обратной стороны вместо знака кирпич 3.21 висит знак 3.1. Нарушение стандарта. Это ненормально. З цього питання вчора я на це звернула увагу. Буду розбиратися. Це щодо Совнаркомовської і Мироносецької. Саму зацікавила цей знак. Вчора приїжджала і побачила його. Що стосується мотоциклістів і ведення в підрозділі такої, якби, роти. Цікава пропозиція, але потрібно, я зараз ініціювала те, що в нас, нам потрібно дуже вело. Ну, велорота, оскільки, розумієте, є зелені зони, паркові зони, де ми автомобілям не можемо заїжджати, а треба їх патрулювати, і це питання піднімаємо. Що стосується мотоциклів, фінансування. Якщо дасть згоду керівники Нацполіції, департаменту патрульної поліції, то ми готові. Ми тоді виділимо співробітників, які пройдуть відповідні навчання, отримують категорію водійську, і тоді можливо. Зазначили ви правильно насчет того, що ми навіть не маємо змоги по закону переслідувати водія на мотоциклі. Ми не можемо підвергати опасності його життя. Я, якщо дозволите, доповню, це дуже цікава проблема, знаки. Справа в тому, що вони по-перше, не дуже зрозуміло, хто їх вивішує. По-друге, вони іноді висять роками, десятиліттями і вже увійшли в протиріччя з тим, що є. Тому дуже актуально буде провести аудит всіх знаків, всіх світлофорів по знакам. Я вам скажу, що ми коли кілька років тому конфліктували з нашою ДАІ, то ми виявили так звані хлібні знаки.
вішається знак, який не можна принципово виконати. Стоїть 2-3 екіпажі і тут же все роблять. Я одного разу приїхав до Єршова, ми сіли в мою автівку і поїхали, я вам показав, як це робиться предметно. Тому аудит треба провести тотально. Ми готові долучитися. Долучаться дуже багато студентів, аспірантів, тому що ми об'єднуємо цю спільноту, і у вас буде хороша, я думаю, робота. І аудит світлофорів. Ви подивіться, як тільки супермаркет, перше, що робиться, об'єкт світлофору. Є ДСТУ, який прямо забороняє встановлювати світлофори для регулювання заїздів до магазинів, заправок і іншого. У нас в Харкові це ігнорується тотально за згодою міліції чи поліції. Але подивіться, як працює світлофор на вулиці Клочковській біля Росту. Це найяскравіша ілюстрація бездумності, безкарності, просто тупості всіх тих, хто встановив такий режим, хто їздить. Це ілюстрація того, як безконтрольно взагалі у нас відбувається ця, значить, процедура. Дмитрий Овсянкин, я хотел бы вернуться к теме знаков, в том числе знаков, запрещающих остановку транспорта. Вот то, что касается по Сумской. Знаки можно развесить где угодно, но потребности людей от этого не изменятся. Если я вижу перед аптекой знак «Остановка», не «Стоянка», «Остановка запрещена», я задаю себе вопрос. Человек нездоровый приехал в аптеку, извините, не модные ботинки покупать за лекарством. Он не будет бегать, выбирать. Может быть, он для тяжело больного за лекарством приехал в аптеку. Почему перед аптеками стоит знак «Остановка запрещена»? Раз. По Сумской, вот вы говорите, Андрей, коллапс. На Сумской есть несколько дворов пустых, которые могли бы стать парковками. Кто-нибудь поднимает ли вопрос, чтобы при наличии мест для парковки транспорта в зонах, где это крайне необходимо, такие места выделялись? Понятно, нельзя заставить всю Сумскую автомобилями, но один двор пустой, огромный на Сумской, второй двор пустой, огромный на Сумской. Почему никто не озаботился? Я не знаю, может быть, это дорожная полиция должна, патрульная, этим выступить инициатором. Может быть, вот товариство участников руху. Но все ж таки надо что-то делать. Возможность есть, никто об этой возможности не пытается эту проблему решать. Маленькую реплику ваш. Значит, я понимаю, что вы пытаетесь. Эту проблему рассматривал Харьковский национальный автомобильно-дорожный университет. Считали количество машин, которые заходят в центр Харькова каждый день. Это примерно от 25 до 30 тысяч машин. И эти машины надо где-то расположить, абсолютно правильно. Так вот, организация ситуации с дорожным движением в Харькове находится в заброшенном состоянии, потому что выбираются точечные инфраструктурные объекты с наивысшей стоимостью. Вот, например, тот же светофор, который у солдата делали, который завышен от 40 тысяч, например, в другом городе тут было завышено до 800 тысяч. И более того, получили мы ответ из мэрии, что на выполнение работ вообще смета не составлялась. То есть это хитрая схема работы наших органов власти. Так вот, сейчас возник вопрос о том, что необходимо системно организовать движение в Харькове. Убрали трамвай с Пушкинской. Что изменилось, скажите, товарищи харьковчане? Ничего не изменилось. Все. Такая ситуация. В других странах ищут пешеходные зоны, там четные, нечетные дни заезда транспорта, ищут способы развертывания парковочных мест. У нас в Харькове эта система работы вообще умерла. И если мы говорим, что действует закон, где на полицию возлагается безопасность дорожного движения, то она должна как бы побуждать органы власти к тому, чтобы делать. Вот пример такой. Есть вещи, когда городская власть проектирует дорожно-транспортное происшествие. Вот Макдональдс, на углу фэнслайд стоит, то есть непрозрачное ограждение светового типа.
Они в свое время, наша организация общественно выступила с протестом против того, что хотели 60 перекрестков в Харькове, 138. Даже больше, Александр Николаевич поправляет, испортить этим образом. Но приостановили, но не убрали. И поэтому вот в этом беззубость новой полиции. Она не показывает активность в поддержке общественных инициатив по наведению порядка на улицах города. А если у них полномочия? Ну, давайте, а можно я надам? Вы прокомментируйте, Ольга, пожалуйста. Я люблю конструктивные беседы. Тому стосовно питання, що ми підіймаємо чи не підіймаємо, ми дійсно підіймаємо. І тільки як ми це з'явились, оскільки я сама з міста Харкова і виросла в центральній частині міста, я дуже добре розумію, що таке відсутність паркувальних місць для паркування і невідповідність деяких знакам. А стосовно питання дворових територій, щоб ставити там транспортні засоби, на жаль, це викличе ще одну проблему. Якщо ви будете проживати в цьому дворі, і у вас є маленькі діти, так, і ви захочете вийти погуляти з цими дітьми, кому буде до вподоби? Ну, я... За домом фізкультури на Сумської. Ні, я зараз вам скажу, тому що оскільки виросла я в центральній часті міста, і коли проводились якісь святкування на площаді Свободи, то саме в дворі, де я мешкала, було постійно дуже багато транспортних засобів, і так само, як і дуже багато людей, які шукали місця цікаві. Тому це питання треба вирішувати спільно. Спільно з міською радою, спільно з громадськими організаціями, спільно з Нацполіцією. Самостійно ми не вирішимо його, ми його тільки ініціюємо. Ініціюємо, я пропозиції подавала стосовно того, щоб розглядали якісь організовували паркувальні місця. Навіть в декілька поверхів парковку десь організовувати біля станції метро, щоб люди могли ставити там свої транспортні засоби, потім сідати на метро і приїжджати, добирати до свого місця роботи. Це питання підіймається. Я думаю, що треба робити круглий стіл і не тільки, щоб були представники громадської організації, представники двоє Нацполіції, і, ну, патрульник, ми, собственно, всі Нацполіція, а треба робити круглий стіл разом з міською владою. От, і вирішувати там же конструктивно розбиратися. Не наводити приклади, такі перекрьосток, такі перекрьосток, а прийти вже з підборкою, з аналізом, з моніторингом по всьому місту. І вибрати найбільш актуальні питання, де нам потрібно щось вживати. Ми не зможемо за один раз спасти весь світ. Такого не буде. Нам треба це робити поетапно, медленно, але уверенно йти к своїй цілі. Долучатися ви будете? Ми вже долучаємося. Сергей Быстров, координатор по Харьковской области национального руха ДИА, Державницкая инициатива Яроша. Ольга, вопрос к вам. Вот очень, ну, знаете, вот прикро чути в кожній вашій відповіді фразу «немає змоги». Порадовало единственное вот в последнем ответе, что вот вы человек конструктивный. Как вы смотрите на сотрудничество вообще вот с громадскими организациями? Потому что зачастую ваши подчиненные к нам выходят, ну, с предложениями, когда действительно у вас, ну, там ограничены как-то полномочия, нет еще там некоторых там каких-то правовых статусов в выполнении тех или иных этих действий. Мы знаем по Харькову очень много разных, ну, достаточно таких ярких проявлений беззакония, то есть, как бы, опять вот говорю конкретно по наркотикам, по там этим, как, вот как вы смотрите на сотрудничество, опять-таки, в дорожном это тоже может принести сотрудничество пользу. Сотрудничество в рамках информирования, так, але я кажу, зазначала вже ранее в попередніх якихось своїх інтерв'ю, не треба путати маніпулювання з співпрацею. Якщо ви будете надавати інформацію, якщо ви будете сприяти в розкритті тих або інших злочинів або правопорушень, ми дійсно відкриті, ми спілкуємося, ми отримуємо, взаємодіємо. Набагато більшу громадськість може деколи зробити, ніж органи Нацполіції. Я іменно об этом і говорю, але зачастую ваші підчинені виходять к нам з тим, що у них не вистачає повноважень для того, щоб реалізовувати ту інформацію, яку ми предоставляємо. Ви приходьте до нас. Это несколько другая тема, да. Поэтому всегда к ней можно вернуться. Пожалуйста, у вас вопрос был. Да, если можно, задам вопрос. Рябушенко Александр Васильевич, Харьковский дорожный университет, доцент кафедры организации безопасности дорожного движения. Ну, наверное, к пане Ольге вопрос больше будет касаться. Вот у нас, к сожалению, мы знаем, фактически не работает система европротоколов. И уже много раз я лично наблюдал, когда, ну, пустяковое ДТП с ущербом там, на несколько сотен гривен оформляется в течение нескольких часов.
Все это время мы наблюдаем затор, люди опаздывают на работу, товары опаздывают в магазин. Все это колоссальный материальный ущерб. Вот, поднимался ли этот вопрос, чтобы вот такие происшествия, которые без потерпевших, рассматривать, возможно, без участия полиции, и чтобы не требовалось схемы ДТП, чтобы могли страховые компании оформить этот случай. Я понял. Второй вопрос у меня будет еще. Либо сразу озвучите, либо я отвечу. Ну и сразу, можете ли вы прокомментировать факты ареста автомобилей сотрудниками полиции по данным вот этой вашей электронной системы? Что я уже сталкивался с ними, когда арестовывается автомобиль, якобы система, действительно, наверное, это так, показывает, что автомобиль числится в угоне, либо числится, скрылся с места ДТП. Хотя я знаю, что автомобиль покупался в салоне. Стосовно другого питання, я хотіла б, щоб ви прийшли або особисто, або направили запит, ми дамо вам відповідь. Оскільки в цьому питанні буде порушено декілька моментів, які затрагивають і виконавчу службу, і слідче управління, там в залежності від питання. Я так розумію, це вас цікавить, коли ми зупиняємо транспортний засіб, і якщо в нас є інформація, що він розшук або затримання. Так? Це не одинокі випадки. Не поодинокі випадки, ми діємо виключно в рамках чинного законодавства, і тому до працівників патрульної поліції питань не може бути, оскільки не тільки ми самостійно контролюємо і регламентуємо цю діяльність. Є певні відповідні особи, є підрозділи, які формують цю базу. І нами, якщо ми не будемо вживати цих заходів, то будуть питання до працівників патрульної поліції, чому вони не відреагували. Якщо можливе питання це вирішити так, як можна швидше, буває таке, що і там або слідчий, або в системі інформаційна база, де це забувається ця інформація, якщо оператор може внести зміни, відповідно, то ми намагаємося як можна швидше відреагувати і за один день вирішити це питання. Але, на жаль, це не в наших силах. Що стосується першого питання, нагадайте. Європротокол. Європротокол. Дивіться, така сама проблема є. Європротокол, якщо не перевищує шкода більше 50 тисяч. Так? І тут треба розуміти, більше бояться водії, самі водії бояться. Вони розуміють, що якщо вони викликали патрульну поліцію, якщо патрульна поліція оформила відповідні, составила матеріали, то якщо у них будуть якісь питання в судовому порядку, то завжди є ще третя сторона, яка це все зафіксувала. Непоодинокі випадки були в мене такі, коли приходять громадяни і кажуть, вибачте, у мене була дорожньо-транспортна пригода, але був європротокол, а можете мені якось підтвердити або надати якусь інформацію? Я говорю, вибачте, в мене є тільки рапорт відповідного співробітника, який приїхав на місце, забажали вони самостійно скласти європротокол, і інформації, крім того, що є європротокол, все. Тут же немає питань, навіть ми не можемо ніяку інформацію надати більше. І в збіжання таких ситуацій люди зачастую бояться, щоб було потім до кого вимогу в судовому порядку пред'явити, щоб можна було з кого зіскати матеріальний ущерб. Вони йдуть саме на оформлення дорожньо-транспортних пригод. Я думаю, що питання про європротокол треба піднімати між журналістами, між пресою, давати більш висвітлювати це питання на средства масової інформації, тому щоб громадяни знали і не боялись цього, розуміли. Якщо це буде робити Нацполіція, в тому числі сотрудники, співробітники патрульної поліції, тут щось може бути як корупційна складова. Розумієте, правильно? Ми ставимо в ізвісно, що вони мають на це право, що в них є така можливість. Але вже роз'яснювати, в кожного європротоколу є права та обов'язки, як складається, ми до цього не маємо права вести. Спасибо. У мене є ще кілька питань. Патрульная полиция в Харькове работает без малого 8 месяцев. Как изменилась и изменилась ли ситуация на дорогах города? Может быть, вы расскажете о том, какие ДТП случается чаще, реже, что происходит, что-то поменялось принципиально, ничего не поменялось. Как вы прокомментируете? Я думаю, ця інформація буде зі сторони патрульної поліції більш доцільно спитати громадян, спитати суспільство, зробити опитування, щоб вони дали відповідь, змінилася чи не змінилася ситуація на дорогах. А що стосується статистики або цифр, будь ласка, патрульна поліція, преса опублікує ці цифри, надасть.
Мы опрос делали, большая часть людей, опрошенных, положительно высказываются о работе. Еще висловлюється с надією. Надія зберігається, і вона, мабуть, і помре останнє. Але є дуже багато таких, ну, побажань, які, на наш погляд, поліції треба враховувати і спілкуватися більше із громадськими організаціями, виходити на телебачення. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, у нас були різні періоди, різних відносин з ДАІ. Були абсолютно заборона спілкуватися з нами, ну, табу було покладено, як тільки ми щось таке вчинимо, значить, на нас реагують. А були такі, коли ми співпрацювали, скажімо, ми той же самий аудит дорожніх знаків разом проводили, за 3 роки 58 дорожніх знаків в Харкові було змінено, знято було змінено тільки за рахунок нашої спільної роботи. Тому тут треба. А що стосується статистики, я вам скажу. За останні 4 місяці кількість аварій суттєво зросла. Суттєво. На 40 майже відсотків. Далі. Що стосується травмованих, вони, ця цифра теж зросла дуже суттєво. Але тут дивно виглядає третя цифра. Загиблих. Виявляється, кількість загиблих значно скоротилася. Я вам скажу, ті, хто таку маніпуляцію зробив, це маніпуляція. Вони не знають про те, що існує чітко виведена кров'ю, доведена залежність в пропорціях число травмованих і загибель. Я вам кажу, в інституті ортопедії це, ну, 17. Діапазон від 17 до 27% по різним дням, ну, в середньому там десь 20%, значить, це, на жаль, люди гинуть після травм. А тут, значить, таку маніпуляцію зробили. Ну, сьогодні там мій заступник виступає в Києві, Міністерство охорони здоров'я, саме з нищівною критикою такої на таку маніпуляцію. Еще вопрос. По поводу безопасности движения велосипедистов. В Харькове очень много велосипедов, и мы видим, что стали строить сейчас велосипедную дорожку возле лесопарка. Но это малая часть того, что, вероятно, должно появиться в городе, потому что велосипедисты ездят по дорогам, разметки нет. В этом смысле что-то будет предприниматься? Какие-то планы есть по изменению взаимоотношений между велосипедистами и автомобилистами? Ну, велосипедисты повинні так само, як і водії транспортних засобів, дотримуватись вимог правил дорожнього руху, оскільки вони є учасниками дорожнього руху. Що стосується, як повлияти на цю ситуацію, насамперед треба зустрічатися з асоціаціями велосипедистів, намагатись донести інформацію, щоб вони нас чули і почули. Так само, як і з мотоциклістами. Розумієте, ми можемо предприняти багато різних дій, відповідні знаки, заборони, але треба спілкуватись, треба достучатись до їх свідомості через відкритий діалог і розмову про те, що це наше єдине місце, воно спільне, і порядок на дорогах залежить від них так само. Ви знаєте, якщо ви хочете про велосипед, ну, це сьогодні, це такі, знаєте, неповноцінні нібито учасники дорожнього руху, велосипедисти. Ну, ніякі зустрічі, ніякі такі, значить, ну, спонтанні реагування нічого не змінять. Але є план з безпеки дорожнього руху на десятиліття дій. Там є спеціальний розділ, що стосується всіх учасників руху, і розділ присвячений велосипедистам. У світі відпрацьована вся процедура перетворення любого міста на доступність для велосипедистів. Це програма, це не зустрічі, не беріть
і втілюйте. Адаптуйте до наших умов і втілюйте. Але це процедура технічна, організаційна, правова. Це комплекс проблем, які треба вирішувати. Будівництвом дорожки ми тільки провокуємо, що люди туди прийдуть і будуть мати величезні проблеми з травмами. Тому це проблема некомплексних проблем в безпеці дорожнього руху в принципі немає. Добрий день, Олексій Андрієв, громадський активіст. Питання до представників поліції якраз щодо тижня безпеки. Які ще будуть заходи, окрема робота з водіями? Тому що, якщо ви знаєте, в інтернеті виклали відео, як з заднього сидіння дитина випала в Харкові. Ну, коли буде робота постійна, не тільки на тижні безпеки, а кожен день, саме з водіями, якась профілактика? І в якому вигляді це? З водіями. З водіями, з пасажирами. Дивіться, согласно закону про національну поліцію, є певні причини зупинки транспортного засобу. Що стосується профілактики, ми можемо зупиняти транспортні засоби, проводити бесіди, профілактику, превенцію здійснювати, розмовляти, спілкуватися. Але є деякі проблеми, які потім можуть бути скарги. Скарги, жалоби. Ми кожного дня заступають патрульна поліція в місті Харкові. Кожного дня під час несення служби вони звертають увагу і на громадян, які переходять на встановленому місці, проводять з ними бесіди. Якщо є потреба, то складають відповідні матеріали, тобто постанови виписують. Так само під час регулювання дорожнього руху вони звертають на це увагу. Патрулюючи пішки, вони так само спілкуються. Але давайте розуміти правильно. Всі ці нормативно-правові документи, які регламентують це питання, вони в відкритому доступі. І кожна людина, кожен правосвідомий громадянин в змозі прочитати, ознайомитись і дотримуватись. Ніхто краще, крім батьків, не розтолкує своїй дитині, як правильно себе поводити на дорозі, як правильно переходити. І якщо бабуся або мама, або хтось з родичів веде за руку дитину через дорогу не встановленому місці, то вже питання до батьків. Зараз вони перейшли, вони не потрапили під колеса транспортного засобу, а потім може бути дуже велика біда. Коли до того батька зателефонують співробітники поліції і повідомлять печальну новину. Тому треба починати з себе. Відповідальність починаємо з себе. Я звертаюся зараз до кожного громадянина України, звертаюся до мешканця міста Харкова. Починайте дотримуватись, і це треба цю інформацію серед своїх знайомих поширювати. І бути вимогою до себе і до свого оточення. Спасибо большое. Мы будем заканчивать. Если, как я вижу, вопросов необговоренных, непроговоренных много, поэтому мы с удовольствием готовы посодействовать тому, чтобы прошел следующий, более расширенный круглый стол на эту тему. Я хочу сказать, если кого-то цікавить, ну, те, как сучасних позицій уявляти собі безпеку дорожнього руху, з чого вона складається, то тут лежать газети, і тут є наша стаття, коротка така схема, вона пояснює структуру проблеми безпеки дорожнього руху. Кого цікавить, можете взяти. Спасибо. Спасибо большое.